Сплачувати єдиний соціальний внесок вже зовсім скоро буде потрібно у Міністерство доходів та зборів України, яке займатиметься його адмініструванням, а також поєднало функції податкової та митної служб. Таке об'єднання має зменшити бюрократичні процедури, дозволить уникнути дублювання діяльності відомств та зменшить рівень корупції при спілкуванні платників із контролюючими органами. Передача функцій адміністрування єдиного соціального внеску від Пенсійного фонду до Міністерства доходів дозволить спростити процес подачі звітності і значно зменшити кількість перевірок бізнесу. Адже на підприємство буде приходити лише один контролер. Поки ж проводиться передача функцій, аби забезпечити своєчасні і повноцінні виплати за вересень цього року, домовлено, що плату за цей місяць прийматиме Пенсійний фонд. Платникам єдиного внеску необхідно до 20 вересня 2013 року відзвітуватись до місцевих управлінь пенсійних фондів та своєчасно і в повному обсязі сплатити єдиний внесок на існуючі рахунки пенсійного фонду. Міністерство доходів та зборів України вже отримало список боржників та працює над тим, аби усі платники податків сплачували їх вчасно. Принагідно хочу застерегти платників єдиного соціального внеску, що перебувають на спрощеній системі оподаткування, що відповідно до статті 299 Податкового кодексу України свідоцтво платника податку анульовується за рішенням органу Державної податкової служби у випадку несплати протягом 2 послідовних кварталів податкового боргу, що виник у платника єдиного податку. Платникам, що мають заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску та єдиного податку, сплатити заборгованість потрібно терміново, оскільки у випадку несплати свідоцтва платників анулюють з 1 жовтня.